Більше 3000 молодих подільських хлопців тодішня влада відправила на чужу землю виконувати миротворчу місію. Микола Бровко – нині секретар ветеранської організації, а в далеких 80-х вивозив поранених солдат літаком з Афганістану. Льотчики вони літали непосередньо над місцевістю, це виконували свій обов'язок. І це ціль була, сама перша ціль, яку можна було збити, його не пригадати це. Дуже багато екіпажів погибло. Нині ветерани згадують, як воювали на чужій землі. Кажуть, часто даються в знаки бойові рани. Та ще більше стискається серце від новин про теперішні бої. Тож вболівають за сучасних захисників та бажають усім повернутися неушкодженими до рідних. Приблизно, хоч хлопці знають, що звідси стріляють, а коли ми були, то нас не повернули. Гори, ми були, вважається, в чужій країні, нам ніякої підтримки не було. Тодішня війна, про яку не всі знали, вже стала чорною сторінкою історії. На Заході присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих в Афганістані. Ми не можемо сьогодні не згадати тих героїв, які віддали своє життя, і ті, які повернулися звідти здоровими. Сьогодні, вшановуючи пам'ять їх, ми низько схиляємо голову перед їхнім героїзмом, перед їхньою мужністю. Ветерани кажуть, нині прийняли у лави спілки і учасників АТО. Районна організація налічує нині більше 60 осіб. Напередодні річниці виведення військ з Афганістану. Тут вручили подяки тим, хто допомагає військовослужбовцям. Серед них і помічники народного депутата Сергія Лабазюка. Дуже приємно, що сьогодні наш благодійний фонд Сергія Петровича був відзначений грамотою. І дозвольте прийняти цю нагороду як аванс за ту подальшу роботу, яку ми будемо проводити спільно з вашою радою. За доброю традицією, парламентар та його благодійний фонд «Ми поруч» відзначили воїнів-інтернаціоналістів грамотами та цінними подарунками. Окрім того, за фінансової підтримки народного депутата для спілки афганців був організований поминальний обід. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».